Віктор Олександрович, доповідаю, ваш наказ виконали. В зоні АТО був, не сам, з пацанами був, з Лявуром, з Юліком, з Павуком був, бо він зараз не має його. Співали, концерти давали, хлопцям підняли настрій, бойовий дух, пообіцяли ще раз приїхати. Вам дякую за організацію, все було на вищому рівні. І знаєте що, нині хотів бути з вами, бо мені сказали, що ви зараз на відкритті відділу прикордонної служби Павловичі. Мав бути, але трохи не вийшло. Слава Україні! Героям слава!